Юрій Бутусов назвав нас, назвав наш батальйон пожежниками фронту. І образ пожежників був взятий не так даремно, подібно до того, як пожежники прибувають туди, де гаряче, і вони роблять так, щоб температура не піднімалася вище дозволеного, щоб цей вогонь не поширювався, щоб локалізувати це вогнище. Подібні завдання виконуємо і ми, власне. Ми працюємо на гарячих напрямках і робимо все для стабілізації цих напрямків.